Вітаю всіх наших телеглядачів. Сьогодні в нашій студії гість Сергій Юрійович Зарубієв. Це людина, яка багато років пропрацювала у галузі електроенергетики. І не щоток, власне, знає, що таке втрати цієї енергетики, так? І тому ви проводите паралелі, я так розумію, із втратами на водопостачанні і маєте своє бачення, як з цим можна боротися. Тож поясніть, які є паралелі між цим. Доброго дня, шановні глядачі. Дійсно, мені прийшлося попрацювати більше 30 років в галузі електроенергетиці. Був я і державним інспектором енергонагляду, і заступником директора Смілянського міського РЕМ. І безпосередньо займався питаннями боротьби із втратами електричної енергії. Знаючи про цей досвід, до мене звернувся депутат обласної ради Давиденко Олексій Григорович з питанням, чи міг би я допомогти такому підприємству, як водоканал, в боротьбі з втратами. Чому звернувся він саме до мене? Мабуть, не всі керівники водоканалу розуміють те, що принципи боротьби з втратами електроенергії і з втратами води, вони схожі. В багатьох питаннях є нюанси, але ж в принципі однакові. Дивіться, вже декілька місяців нинішнє керівництво водоканалу питається заручитися підтримкою депутатського корпусу в підвищенні тарифа на водопостачання і водовідведення і затвердити тариф на не тариф, а норми на питне водопостачання. При цьому ці розрахунки закладуються 40% втрат як норма. Недавно в своєму виступі Леонід Михайлович Грищенко посилався на так звану медичну карту підприємства, яка називається розрахунок поточних індивідуальних технологічних нормативів використання питної води для комунальних підприємств, яку затвердила ОДА. І в цьому документі, затвердженому облдержадміністрацією, нормою для Смілянського водоканалу рахуються втрати на рівні 58,9%. Щоб люди зрозуміли, що це за цифра. Споживачу, який використав один куб води, пропонується заплатити як за 2,1 куба. Чому? Тому що ці 1,1 куба води, який втратився, все рівно входить в тариф. Таким чином можна повишати тарифи і не боротися з втратами, або побороти втрати, зекономити і тариф не повишати. Люба зекономлена копійка є копійка зароблена. По-друге, в тариф закладено 3% рентабельності і 40% втрат. Треба розуміти, що таке рентабельність. Рентабельність – це те, що дозволяє оновлювати так, і хоч якось розвиватися. І розвиватися, безумовно. Якби була пропозиція 40% рентабельності і 3% втрат, такий тариф я б теж підтримав. Це мрія, безумовна мрія. Боротьба з втратами – це найважливіше, першочергове завдання любого керівника підприємства. Про це більш того, це, саме це приписують йому вимоги правил. Правил технічної експлуатації систем водопостачання та водовідведення населених пунктів України, пункт 10.1.1, гласить, одним з найважливіших завдань персоналу під час експлуатації систем водопостачання є планомірна боротьба з втратами і нераціональним використанням води. Пункт 10.4.6 цих правил
гласить: керівництво виробника повинно щорічно складати та за узгодженням з територіальними органами, центральним органом виконавчої влади, план заходів боротьби з усіма видами втрат води і представляти його на затвердження місцевим органам державної виконавчої влади. От і питання, який процент втрат повинен вкладатися в тариф на водопостачання? 15-20% чи 40-60, які вважаються нормою? Втрати – це не те, що приносить користь. Великі втрати – це зачастую марнотратство і бездіяльність. Але ж як їх зупинити? От, тому що ми всі це розуміємо, на це нарікає міське керівництво, от, спілкуючись з директором водоканалу, і вже не з одним, скажімо так, тому що ця проблема накопичувалася. Основні шляхи боротьби з цим явищем. По-перше, договірна робота. Правила користування систем централізованого комунального водопостачання та водовідведення забороняють будь-яке самовільне приєднання об'єктів водоспоживання до діючих систем централізованого водопостачання. В Смілянському міському РЕМ заключено близько 30 тисяч договорів з населенням. В водоканалі ця цифра менша на декілька тисяч. Але ж важко представити в місті будівлю або помешкання, де є електрика і немає води. Чому не взяти базу у колег, накласти одну на іншу? І там... Це ж треба, щоб колеги захотіли поділитися. Ну то треба ж. Ви ж знаєте, двері відчиняються для тих, хто в них стукає. Звернутися до колег – це не важко. Тим більше не треба якоїсь інформації заборонної, що стосується номера договору, коли він заключений, на яку потужність. Достатньо адреси і все. Якщо адреси співпадають, значить ми з ними працюємо. Якщо не співпадають, от туди треба послати працівників абонентської служби водоканалу, з'ясувати, собственно говоря, чому за такою адресою немає договору на водопостачання. Те ж саме стосується і юридичних осіб. По-друге, облік. Ви знаєте, що у нас в місті багато є помешкань, які не користуються обліком, а розраховуються за нормами споживання. Це таке явище, яке правила, в принципі, забороняють. Ті самі правила користування систем централізованого водопостачання приписують пунктам 3.1. Розрахунки за спожиту питну воду та скид стічних вод здійснюються на основі показів засобів обліку. Пункт 3.5 каже, що в окремих випадках сезонне водоспоживання, недоцільність установки засобів обліку тощо, розрахунок витрат води споживачами, що не мають засобів обліку, за погодженням з виробником здійснюється за нормативами питного споживання. Це ті самі нормативи, яких, затвердження яких намагається Леонід Михайлович. Але ж більш доцільно було б зобов'язати споживача мати облік. Правила технічної експлуатації, пункт 10.3.6. Подача води споживачам без встановлення водолічильників, як правило, не допускається. Є такі пункти. Водопроводні мережі, що підводять воду для поливання, повинні мати запірний вентиль в місці приєднання до централізованих систем водопостачання перед засобами обліку і за ними, тобто засобів обліку повинен бути. Забороняється встановлювати тимчасові водопроводні мережі для поливання територій домовладінь, що є приватною власністю громадян. А ми маємо якраз ту саму картину, коли у нас на поливи і на все інше ми затверджуємо так звані норми, збільшуємо, зменшуємо, торгуємося. І реальні цифри, скільки саме дійсно витрачено води, ми фактично не маємо. Все у нас приблизні розрахунки.
Але ж якщо говорити, от, наскільки я знаю, як працює їх абонентська служба, там не можна сказати, що вони не хочуть не заключати договори. Там є проблеми, як вони кажуть, з доступом до самих помешкань, що люди не йдуть на контакт. Безумовно. Вже саме є... при реалізації цих бажань. Але ж є і шляхи боротьби з цими. Інше, третє питання – це якраз таки організація роботи працівників відділу реалізації та збуту водоканалу. До простих працівників питань немає. Чому? Тому що їх так зорієнтували і так навчили їхні керівники. На дворі 2020 рік, всебічна бюджетилізація. Але ж надавати дозволи по вайберу на розпломбування і опломбування лічильників – це є пряме порушення правил. Правил користування – пункт 5.2, який вимагає у разі зняття показів засобів обліку представник виробника зобов'язаний перевіряти цілісність пломб на засобах обліку, гідрантах, запірній арматурі та інших водопроводних пристроях, що перебувають у віданні споживача, а також пересвідчитись у відсутності витоку води у мережі споживача. Що відбувається по факту? По факту приходить контролер, дзвонить в двері, і просить продиктувати показнички лічильника. І цієї інформації досить. Не заходить, не йде до лічильника, не перевіряє пломбу. До речі, чомусь відмовились на лічильники води встановлювати антимагнітні стрічки. А хто це відмовився? Працівники водоканалу. Їм привезли в прошлому році, наскільки я знаю, пробну партію таких стрічок від фірми, яка була заінтересована в реалізації своєї продукції, безкоштовно. Першу партію запропонували, тільки відзиви треба було б написати. Ну, не схотіли застосовувати такий метод боротьби із втратами чомусь. Це важливо, так? Щоб були антимагнітні. Ну, ми ж знаємо, що люди застосовують різні способи ухилення від сплати за електрику, за воду, в тому числі і застосування магнітів, неодімових магнітів, які сприяють такому. Крім того, щодо обліку, персонал водоканалу, коли розносять показники, отримані від споживачів, заносять їх в базу, повинен аналізувати ці цифри і порівнювати з попереднім водоспоживанням. У разі, якщо споживання різко вирісло або різко впало, необхідно направляти туди контролера для з'ясування причин. Людей не вистачає. Безумовно, коли я прийшов в Смілянський міський РЕМ, абонентська служба складалася з 5 осіб, 5 контролерів було. Зараз їх майже 20. Це не просто так, це визвано тим, що якість роботи, на одну людину можна багато нагрузити і вимагати, але ж вона не може встигати. Тому треба віднестись до цього з розумінням і кількість персоналу вирахувати від якості результату його роботи. Який ще із варіантів боротьби із втратами? По ітогам роботи водоканалу за місяць складається і баланс. Баланс між підйомом води і його реалізацією. Це загальні цифри, які впливають, скажімо так, на об'єм товарної продукції. Але ж для того, щоб боротися з втратами, необхідно робити пофідерний баланс, так називаємий. Тобто, лічильник ставиться в голові лінії, і показники цього лічильника повинні відповідати сумі показників лічильників споживачів на цій лінії. І там, де є розбаланс,
великий розбаланс. На ту лінію вже наступного місяця треба посилати персонал для того, щоб з'ясовувати, хто, чого і чому. Тобто пошук втрат повинен бути осознаним, а не випадковим. Натрапили чи не натрапили? Це зрозуміло, тому що нині діє програма встановлення побудинкових лічильників, але ж от не дуже голову СББ і там управляючих компаній йдуть на це. Да, це стосується багатоповерхових будівель, але ж ви розумієте, у нас специфіка нашого міста в тому, що у нас більшість все-таки приватного сектору. Чому упираються керівники ОСББ проти встановлення таких лічильників? Тому що в цьому випадку з втратами води в їхньому будинку прийдеться боротися їм самим. Ну, це все одно ж треба йти в квартири. Але ж це державна програма, тому по великому рахунку, хто їх буде питати, згодні вони чи не згодні. Є надавач послуг, який встановлює правила, і ці правила треба виконувати. Але ж важко вони до виконання. Я була не на одній нараді, де от спілкувалися водопостачальники з головами ОСББ, то у кожного своя думка з цього приводу і дуже багато таких розбіжностей. Ну, знаєте, як кажуть, якщо не знаєш, як поступати, то поступай по закону. Якщо закон приписує, що це повинно бути, то воно повинно бути. Обговорення треба було проводити до того, як була прийнята державна програма. Зараз питання стоїть про її виконання. Але ж дивіться, чому насторожує обґрунтування тарифів з боку керівників Смілянського водоканалу? Вони жонглюють цифрами і поняттями зачастую так, що простий споживач не може зрозуміти. Наприклад, в розрахунку, затвердженому обласною державною адміністрацією, втрати затверджені на рівні майже 60%. Тариф, який просять затвердити керівники водоканалу, закладається 40%. При цьому Леонід Михайлович каже, по їхнім розрахункам, реальні втрати у них 30%. І тут же каже, що реалізація на підприємстві у них саме висока в області і складає 83%, тобто втрати тоді 17%. То скільки ж відсотків фактично складають ці втрати? 17, 30, 40 чи 60? Це ж, я так розумію, не могли зрозуміти члени виконавчого комітету, яким виносилось на члени розгляд. Члени виконавчого, депутати, безумовно, вони що... Вони точно вже не фахівці в цій галузі. Безумовно. Тому, собственно говоря, і виникло питання у деяких депутатів. Вони звернулись до мене для того, щоб я розповів структуру самих втрат і, як, і шляхи боротьби з ними. Я їх осознаю. Я запропонував свою допомогу керівництву міста і водоканалу. Ну, як показала практика, оказалося, що така допомога їм не потрібна, всіх все устраюють. Але ж платити за воду приходиться нам з вами. Ну, ви теж смілянин, ви теж користуєтеся цими послугами, так? Я і моя сім'я, ми сміляни. Угу. Живемо здесь і платимо здесь. Тобто ви напряму зацікавлені, щоб тариф відповідав дійсності? Однозначно. Ну, давайте тоді підсумуємо вже, можливо, дійсно, які короткі шляхи для того, щоб не було втрату. Так, по пунктам, що може зробити підприємство? І чи все залежить лише від підприємства? Не було втрат, такого бути не може фізично. Втрати були, є і будуть. Але ж вони поділяються на дві категорії. Є технологічні втрати, ті, які обумовлені втратами в показах самого лічильника. Клас точності лічильника битового на рівні 5%. Це ГОСТ, це дозволяється, це норма. Тому від цих 5% вже уйти ніяк не вийде.
є втрати на виконання технологічних потреб. І це ще додаткові відсотки. Ну, не будемо розписувати всі види, але ж на так називаємо технологічні втрати можна списати 15%. Якщо б загальні втрати дійсно були на рівні 17%, то можна було б сказати, що, слава Богу, керівництво водоканалу побороло цю проблему, і можна рухатися далі і шукати інші шляхи економічної діяльності. Поки що такої впевненості, що це сталося, немає. Тому треба все ж тому треба брати, організовуватися і працювати. Ну, я дякую вам за ці обґрунтування, за роз'яснення, скажімо так, сподіваюся, що дослухаються ті, хто розуміються на цій темі і, можливо, і запросять вас вже на те саме чи засідання виконкому, де буде це розглядатися, щоб була якась обґрунтована опозиційна, скажімо так, думка чи контраргументи. Дякую вам. Добре, дякую. До побачення. До побачення.